Починаємо з теми, про яку говорили увесь тиждень. Зупинки за потребою. Для Європи явище дивне, для Києва теж. А от у Дніпрі піймати маршрутку можна будь-де. Правила порушують і водії, і пасажири. Через це аварій більше. Тільки з початку року у нашому місті сталося 33 ДТП за участю маршруток. Волонтери із поліцією взялися виховувати порушників, перевізників, гривнею пасажирів попередженнями. Міська влада пообіцяла встановити спеціальні знаки та накреслити жовту розмітку для громадського транспорту. Чи зникнуть після цього зупинки там і тут? І з темою тижня Анна Коновал. Проспект Гагаріна – один з центральних вулиць Дніпра. Рух тут завжди пожвавлений, тролейбуси і трамваї зупиняються у спеціальних місцях. От з маршрутками – біда. Пасажири машуть, водії зупиняються. І ті, і інші нехтують правилами дорожнього руху. І роблять це прямісінько під знаком «Зупинка заборонена». Люди не проти зупинок, але кажуть, треба, щоб їх було більше. Остановки повинні бути оборудовані там, де вони потрібні. А не там, де. От мені відсюди прийдеться, щоб поїхати, йти на остановку 80 метрів. Ну, зачем воно треба? З такими, як Віталій, виховні бесіди проводять волонтери профспілки автомобілістів. Розповідають, люди реагують по-різному. Навіть деякі угрожають. Останній раз мені хотіли засунути в мусорку. Боротися з непорядними пасажирами край важко, зазначають поліцейські. Пасажири є також учасниками дорожнього руху, але, на жаль, за даний факт пасажири не несуть відповідальність. Водіїв же можна притягти до відповідальності. От і перший порушник. Ані водій, ані пасажири не розуміють причини зупинки. Є паспорт маршрута, утверджений городським советом, коли водитель садиться працювати на маршрут. Водитель-інструктор старший маршрута доводить йому паспорт. Паспорт маршрута, в якому вказані чітко всі остановки по маршруту. Якщо він їх не соблюдає або не знає, це не освобождає його від відповідальності. До того ж, у міста з перевізниками договори, більшості яких сказано, що послугу надає маршрутне таксі. А це значить, що воно може брати та висаджувати пасажирів не тільки на зупинках, кажуть у міській інспекції з питань благоустрою. Сейчас же мы пока что с них можем требовать, и то совместно с полицией, останавливаться, не нарушая правила дорожного движения. За порушення – штраф 255 гривень. Штраф маєте сплатити протягом 15 діб, згідно 307 статті Кодексу України про адмінні правопорушення. Згідно 308, якщо не сплачете, саме штраф подвоюється. Під час перевірки на проспекті Гагаріна штраф виписали 15 маршрутникам. Деталі підсумки в понеділок запустили онлайн-опитування. Що зручніше – зупинки за вимогою чи у призначених місцях? Результат – 81% за стаціонарні зупинки, 19% проти. Люди кажуть, такого, як у Дніпрі, вже ніде немає. Во всіх городах тільки на остановках останавливається і тільки в Дніпрі бардак. Вы делаете опрос по проблеме, которую другие города давно решили и очень даже удачно. Де і як зупиняють маршрутки в інших містах області, деталі підсумки перевірили самі. Почали з Кривого Рогу. Тут якраз у розпалі операція «Перевізник». З кінця квітня поліцейські оштрафували 47 маршрутників. Для порівняння, у Дніпрі тільки за тиждень подібної перевірки порушників було півсотні. Криворіжці кажуть, офіційні зупинки добре, але незручно. Там, де я живу, є основна остановка. Але по причині того, що вона розміщена неудобно, для всіх остальних стало інше місце для остановки. А от водії відхрещуються. Говорять, посадку і висадку пасажирів здійснюють виключно на зупинках. Часто і густо на Гергазі остановити, на терміналі, поняш, там куча машин, поняш, там не можна останавливатися. А люди требують, і потім ще й психують. Я не маю права там останавливати. У Павлограді все набагато ясніше. Маршрутники і пасажири тут виховані. І де-інде не зупиняють. Лучше, звісно, остановки. Там, де в встановленому місці, пускай маршрутчики останавливаються. І водителям, я думаю, теж проще. Мені краще, як по законним остановкам. Остановка городська, є остановка, квота остановка. Під'їхав, посадку зробив, поїхав далі. Кому все теж за правилами. Максимум водії можуть пригальмувати у заїзному кармані.
В основном мы останавливаем или по карманам, где есть остановка с заездом, или по остановкам. У нас маршрутки останавливаются по остановкам. Доводилось спросить, но мне вежливо сказали, девушка, у нас только по остановкам. Зірцем у Дніпрі вважається проспект Олександра Поля. Перевірено на собі. Я особисто щодня дістаюся роботи 113-ю маршруткою. І ніяких зупинок на кшталт тут і там не існує. Посадка і висадка здійснюються виключно на зупинках. На перевиховання знадобилося близько року, каже водій 113-ї. Та в салоні і досі висить оголошення – зупинки на зупинках. Як реагують люди? По-разному. Агрессивно, не агрессивно, по-разному. Обіцяють жалуватися і все одно не останавливає. Такий був договір між мерією та перевізниками, говорить очільник міського департаменту транспорту. Чиновники оздобили знаками усі зупинки та накреслили вздовж проспекту Поля спеціальну жовту розмітку. В планах на этот год профільне предприятие должно закупить в город порядка 200 знаков, там чуть больше, чем 200 знаков. И при помощи этого мы готовы оборудовать порядка 100 остановок. Это центральный проспект Яворницкого, Гагарина, проспект Сергея Негаяна, Петровского бывший, то есть основные магистры рабочие. Після цього міська влада вимагатиме від перевізників зупинятись тільки у спеціальних місцях. Сподіваються так перевиховати і маршрутників, і пасажирів. Ну а зупинки тут і там у Дніпрі поки що не скасовуються. Анна Коновал, Всеволод Прокоф'єв, Андрій Бережний, Олександр Моренко, Олександр Довган, Євген Лопотніченко та Євген Олінський. Деталі підсумки.